Повідомлення про те, що у квартирі на вулиці Новобузькій, що у Інгульському районі Миколаєва, ножем поранено чоловіка, надійшло до поліції від медичних працівників близько 17 години 19 січня. На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Від лікарів швидкої правоохоронцям стало відомо, що чоловік помер, а на тілі є колото-різані рани грудної клітини. Коли патрульні та медики зайшли до приміщення, чоловік вже був непритомний, у нього була колота різана рана, медики намагались надати йому допомогу, але не вдалося врятувати чоловіка. Патрульні затримали всіх, хто був на місці події, викликали слідчо-оперативну групу та передали затриманих слідчим для з'ясування всіх обставин справи.